Увага! Шановні жителі Подільської громади, прослухайте, будь ласка, розпорядження голови Одеської обласної державної військової адміністрації Олега Кіпера. Внаслідок чергової терористичної ракетної атаки 18 листопада 2024 року по місту Одесі загинули та постраждали цивільні особи. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Російська держава-агресор продовжує кривавий терор проти мирного населення Одещини і неминуче понесе відповідальність за вчинені злочини. У зв'язку з трагедією, яка призвела до загибелі людей і з метою вшанування пам'яті загиблих, оголосити 19 листопада 2024 року в Одеській області Днем жалоби за загиблими. У День жалоби на всій території області приспустити державний прапор України на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій. Утриматись від проведення розважально-концертних заходів, спортивних змагань, внести відповідні зміни до програм теле- та радіопередач на регіональному та місцевому рівнях. Дякуємо за розуміння.